Яскравий шоу-проект «Битва талантів» стартував 4 місяці тому, у жовтні 2021-го. У січні в просторі залі ТРЦ «Київ» учасники і численні глядачі зібрались на великий фінал. Всі восьмеро фіналістів за крок до омріяної перемоги, і кожен прагне показати найвищий клас виконавської майстерності. Серед вокалістів у фіналі троє дівчат. Попри юний вік, всі учасниці майстерно виконують складні хіти світового рівня. Щедрі заслужені овації дарують глядачі й трьом танцювальним колективам. У фіналі вони презентували масштабні постановки, майже театр танцю, органічно поєднавши в сюжеті тематику з історією України, костюми і музичний супровід. Останній номер яскравої конкурсної програми – виступ на пілоні. Фіналістка Поліна П'ятикоп, як і обіцяла, вразила глядачів і сюжетом, і рівнем виконання. У фіналі юні митці вкотре довели – найбільший успіх – це 10% таланту і 90% щоденної наполегливої роботи. Всі виконавці, які були на сцені в цій битві талантів, виклались на всі 100, а може на 200%. І жюри відчувало цю енергетику. Досвід проведення сьогоднішнього фіналу показав, що в переможцях великі колективи, масові колективи, костюмовані і дорослі. І те, що в фінал попали і середнього віку діти, і маленькі – це теж перемога. Хвилююча мить – нагородження кращих. Мурашкіна Катерина за участь у битві талантів. Подарункові сертифікати. Войтенко Валерія. Дякуємо. Приз глядацьких симпатій отримує Селькова Діана. Профессиональных занятий для того, чтобы талант развивался вот данный музыкальный аппарат. Спасибо. Третье место поделили два участники. Це Кулишка Евгения. Сертификат в размере суммы 10 тысяч. Но так как у нас два победителя, поэтому сертификат по 5 тысяч каждому. Оплески, оплески!
Дуже вдячна організаторам за те, що організувала цей конкурс, за те, що я змогла взяти в ньому участь. І взагалі всім дітям, які брали в ньому, це неперевершені просто номери. І думаю, далі буду також розвиватися в цій сфері. Мені дуже подобаються такі конкурси. Дуже вдячна, знову ж таки, за перемогу. Дуже щаслива. Друге місце і 20 тисяч гривень виборов танцювальний колектив Dance School Soul. Мы очень рады победе. Мы потратим эти деньги на продвижение нашей танцевальной школы, на наш зал, поскольку мы живем танцами и мы хотим заниматься в шикарном месте. Были очень сильные девчонки на пилоне, также и певцы, и певицы, очень сильный был коллектив «Молодость», очень сильные у них народные танцы, поэтому мы, возможно, в некоторых моментах даже не рассчитывали на второе место, поэтому второе место – это очень круто, мы рады. S.O.L. Перше місце і головний приз шоу-проєкту здобув колектив «Молодість». Перше місце у шоу-проєкті «Битва талантів» отримує «Молодість». У фіналі шоу-проекту «Битва талантів» подяка компаніям, що надали технічну підтримку, та благодійному фонду «Благовість» і всім приватним підприємствам, що працюють в ТРЦ «Київ». Адже як партнери шоу-проекту, саме вони надали переможцям сертифікати, цінні подарунки і головні грошові призи. «Битва талантів» – це творча перлина ТРЦ «Київ», говорять організатори. Тож «Битві талантів» бути і юні дарування вже можуть готуватись до наступного творчого батлу на паркеті ТРЦ «Київ». Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, Володимир Сурков, АТВ.